Слушай, я все же там сейчас. Замолкни. Не, серьезно, ты. Замолкни. Ты кто? Заспокойтесь. Вам треба лежати. У вас мало сил. Ти врятувала мене. Хто заподіяв вам шкоди? Навіщо вам бажали зла? Просто зв'язався не з тими людьми, от і все. Де я? У мене в кімнаті. Все добре, не хвилюйтесь. Як тебе звати? Мар'яна. В домі, окрім нас, є ще хто? Де мій одяг? Мені йти треба. Я в домі одна. А ваш одяг брудний. І вам краще залишитись тут до ранку. Thank you.
дуже на тебе схожа. Її не можна чіпати! Вибачте. Я не повинна була бути грубою з вами. На фотографії моя бабуся. Вона ще жива? Ні. Її вже немає. А твої батьки? Їх теж немає. Тобто зовсім сама? Чи в тебе є ще хто? Навіщо вам бажали зла? Гроші. Все це кляті гроші. Зв'язався не з тими людьми. Був винен гроші. Багато грошей. А як ти знайшла мене? Що ти робила в цьому лісі? Учора був кривавий захід сонця. Холодне. Коли я побачила тебе у лісі, мені стало тебе шкода. Мені захотілося, щоб ти дізнався дещо. Що саме? Самому зрозуміти це дуже важко. Що ти робиш? У мене мало бути весілля. Але мій наречений! Мій наречений!
Мені захотілося, щоб ти дізнався дещо. Що саме? Самому зрозуміти це дуже важливо.